Thank you.
сиротою, та не доля моя. Убого полюбила, мати заміж впустила. Осталася я у високих, у палатах, увесь вік світ дивувати, не доля моя. Як були на придолині, в одинокій самотині старіюся я. Батько, мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене у садочок гулять. А хоч пустять, то з ним, з моїм нелюбом багатим, з моїм ворогом злим. Ой, дорогі, не то полю до самого. Марно зеленіє.